Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. 517 із необхідних 500 підписів набрала електронна петиція проти обов'язкової вакцинації дітей. У Хмельницькому вчили проводити екскурсії для людей з вадами зору. 517 із необхідних 500 підписів станом на 21 серпня набрала електронна петиція «Забезпечення права на освіту та припинення будь-якої дискримінації проти нещеплених дітей», яка з'явилась на сайті міської ради 14 серпня. Авторка петиції – хмельничанка Марія Горобець. Жінка 2 роки тому народила доньку. Каже, тоді почала цікавитися якістю вакцин та наслідками від їхнього застосування. Наші діти не є загрозою, небезпекою для інших. Вони є абсолютно здоровими. Не потрібно їх боятися. Це не я придумала чи сказала, це є висновком лікарів та педіатрів. Особисто я зробила такий невеличкий крок, створила петицію до міського голови міста Хмельницького, щоб він також підтримав нас як батьків та надав нам можливість нашим дітям отримати право на освіту. Моя дитина має цього через декілька тижнів піти в садочок. Ми збираємось, ми готуємось, ми проходимо лікарів, все в нас чудово. Я сподіваюся на краще, сподіваюся на підтримку. Жінка говорить, що не закликає не робити щеплення, просто хоче бути впевненою у якості вакцин та отримувати достовірну інформацію. Я взагалі не є агресивним противником вакцинації, але особисто для мене є 3 основних чинника. Це якість вакцини. Також про ефективність вакцинації. Гарантом того, що ви зробили вакцину, гарантом цього не є, що ви захиститесь від хвороби. І третє – це період загрози епідемій. Хочеться все-таки мати реальну ситуацію, не бути заручником штучних епідемій, медійних епідемій. Хочеться довіряти уряду, державі, медицині. Любов Єфремова – мати 3 дітей. Каже, робить щеплення усім дітям згідно з календарем вакцинації. Всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла, і от ми все доробили. Тобто те, що ми не змогли по віку зробити так, як вона хворіла, на даний момент все повністю ми доробили і готові повністю в школу. У соцмережах почали обговорювати ситуацію навколо вакцинації, а батьки поділилися на 2 табори – хто за і хто проти щеплень. Розповідає представниця об'єднання батьків міста Хмельницького громадської організації «Світанок» Олена Голяк. За її словами, днями провели опитування у групах щодо ситуації навколо щеплень. Батьків розлючує, навіть можна сказати, така от ситуація, коли розділяють дітей на щеплених і нещеплених. Тобто, от, наприклад, Ірина, вона, мама Ірина, написала: «Я за вільний вибір і за якісну вакцину, а не за сліви для країн третього світу, від яких відмовились розвинені європейські країни, за чесність і попередження про протипокази, реєстрацію про виникнення поствакцинальних ускладнень, не реакцій. І врешті, щоб виробник взяв на себе відповідальність за ускладнення після щеплень і випадку настання таких. Батьки постраждалих діток не лишаються наодинці, а їм є якісь компенсації, як в країнах Європи». Питання допуску дітей до навчання регулюється чинним законодавством, а саме законами України та нормативно-правовими актами, каже адвокат з медичного права Наталія Весна. За її словами, місцева влада має діяти згідно з чинним законодавством. «Питання зміни з даних законів, а також нормативних актів Міністерства охорони здоров'я не входить, на жаль, до компетенції органів місцевого самоврядування. Питання петиції, звісно, це є правом наших громадян. Якщо відповідна петиція набере необхідну кількість голосів, це є підставою для розгляду даного питання міським головою або сесією міської ради. І коли дана петиція буде розглянута, орган місцевого самоврядування прийме відповідно до законодавства рішення з даного питання». Леся Боровець, Богдан Семенюк, Володимир Зайнчуковський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, дітей, які не матимуть щеплень, до 1 вересня не допустять до навчання. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на спільному брифінгу з міністром освіти та науки України Лілією Гриневич 14 серпня. За її словами, заборона відвідувати школу дітям без щеплень прописана в статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Це підтвердив своєю постановою і Верховний суд України.
Рік обмеження волі отримав житель Волочиського району за ухилення від строкової служби. Про це розповіла заступник керівника апарату Волочиського районного суду Олена Алієва. За її словами, 26-річний хлопець отримав повістку, однак на призовний пункт не з'явився. Причини неявки не назвав. Особу було визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 335 Кримінального кодексу України і призначено йому покарання у вигляді одного року обмеження волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України особу було призначено покарання і звільнено з випробованням, встановивши йому іспитовий строк 1 рік. За словами Олени Алієвої, чоловік може подати заяву впродовж 30 днів з дня вироку. Стаття 33 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на строкову службу» передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 3 років. У Хмельницькому вчили працівників культури проводити екскурсії для людей з вадами зору. Для цього влаштували тренінг з аудіоскрипції в рамках програми «Інклюзивне мистецтво». Аудіоскрипція – це опис звуками те, чого не бачать. Організовувала навчання Житомирська обласна спілка культури та мистецтва людей з інвалідністю. Як відбувалось навчання, знає Анастасія Збродова. Керівник проекту «Бачити серцем» Валентина Позняк розповідає, мета – залучення незрячих людей до візуальних творчих акцій в музеях, мистецьких школах тощо. 10 років тому назад у нас виникла така ідея, саме вона виникла у нашого художника, народного художника Житомирського Юрія Камишного. Він відчув, що незрячі людини, люди теж можуть побачити картини, ну взагалі ви ж знаєте, що як сприймає незряча людина світ – через звук, через дотик. А як донести незрячим, що намальовано і зображено полотно? Взагалі, образотворче мистецтво неможливо, правда, без допомоги, хто поруч з тобою, хто вміє це зробити. На тренінгу показували репродукцію 3D-картини Юрія Камишного. Ну чому ж ти така гарна? З підписом художника шрифтом Брайля. Спеціалістка з аудіодескрипції Інна Величко розповідає, що її можна побачити тактильно. Вартість такої – 5 тисяч гривень. До речі, це ще питання, хто з нас сліпий, вони чи ми? Ми віддаємося картинкам зоровим, але не сердечно-духовним. І тому, як Іван Креститель казав, якщо ти маєш сумніви у своєму шляху, заплющ очі і йди в повній темряві. І тобто переклад такий, що ти будеш йти по стежці серця і душі, а зір нас вводить в оману. У Хмельницькій області на обліку 1603 особи з вадами зору, з них 300 тотально незрячих, інші мають різні ступені залишку зору. Про це розповіла Лариса Кіріщук, голова обласної організації УТОС. Далі ділиться враженнями від картин. Мені якби сам настрій художника сподобався, бо він в нього такий оптимістичний і видно, що він любить природу. Тут багато квітів, звірів, птахів, от, і сільська хата. От, це якраз вказує на природу. То, чесно кажучи, ми вже так втомилися від міста, від асфальту, від гулу автомобілів, тому вже нам хочеться більше до природи. І от якраз ця виставка, вона нас і туди переносить. Інна Величко проводить екскурсії для людей з вадами зору вже більше 3 років. Радить музейним працівникам розповідати легенди про експонати чи зацікавлювати історіями. Незрячих людей не потрібно загружати великою кількістю інформації, не потрібно загружати там великою кількістю цифр, тому що все, що вони знають, вони 90% через слух. А лише тоді мозок малює цю картинку. І коли екскурсія затягується, у незрячих людей починає боліти голова. Тому музейні працівники повинні скорочувати екскурсію або розділяти її на частини і запрошувати іншого разу відвідати ту чи іншу експозицію. Завідувачка науково-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею Світлана Шемчук розповідає, що за рік відвідують музей до 20 осіб з вадами зору. Ми маємо надію, що нам вдасться запровадити такі в своєму музеї, і такі картини з тактильним можливістю сприйняття, я думаю, з'являться найближчим часом. Завтра по новій методиці, каже Інна Величко, спробують провести екскурсію для людей з вадами зору у Хмельницькому обласному літературному музеї та краєзнавчому. Анастасія Збродова, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кольоровий пробіг свободи до Дня державного прапора України вперше відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, загальноміські акції можна взяти участь кожен бажаючий.
23 серпня о 17:30 відбудеться загальна міська акція, присвячена Дню державного прапору України «Кольоровий пробіг свободи». Ми запрошуємо усіх хмельничан, молоді сім'ї, дітей, сім'ї з дітьми, а також, звичайно, молодь, усіх, хто любить нашу країну, доєднатися до цієї акції. Леся Романюк додає, реєстрація відсутня. Щоб взяти участь, потрібно просто прийти до майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Біля кінотеатру Шевченка, де ми будемо розпочинати цю акцію, ми роздамо усім учасникам жовто-блакитні фарби холі, там буде таке невеличке дійство з фарбами холі. Далі учасники заходу будуть прямувати по вулиці Проскурівській до дитячого світу. Від дитячого світу ми будемо направлятися на Хмельницький майдан Незалежності, де буде дуже таке цікаве дійство, спільний танець єдності. 11-й мотофестиваль вікінгів відбудеться у Меджибіжській фортеці. Про це повідомив організатор заходу Володимир Бадлюк. За його словами, на глядачів очікується дводенна рок-програма гуртів, фаєр-шоу, різноманітні конкурси, екскурсії у підземелля фортеці, родзинка фесту, бої між вікінгами-байкерами. Відбудеться захід 24 та 25 серпня. Більше як 10 рок-гуртів, більше 800 байкерів очікується згідно таких попередніх реєстрацій і в минулих років. Значить, рок-гурти різного напрямку будуть, значить, в них виконуватися різні такі відомі пісні ними, тобто Металіка, Рамштайн, там Найтвіш, а також будуть їхні теж власні пісні авторські. Цього року такі будуть у нас вікінговські бої. Спеціально їде до нас гурт-реконструкторів, які це роблять як шоу, таке буде показове шоу. Фестиваль вуличного футболу «Festival of Football 3x3» до Дня Незалежності відбудеться у Хмельницькому. Фест відбудеться 24 серпня у парку імені Івана Франка. Про це повідомив керівник асоціації міні-футболу у Хмельницькій області Артем Глас. За його словами, в Хмельницькому фестиваль відбуватиметься вчетверте. Цьогоріч ми будемо проводити чемпіонат у трьох лігах. Це Children Ліга серед дітей, Family Ліга – це сімейний турнір, і Grand Ліга – це там, де можуть дорослі і аматори приймати участь. Сам турнір традиційно буде носити одноденний характер і, скоріше, буде мати такий фестивальний характер, ніж спортивний. І буде багато цікавого, буде багато конкурсів, призів. Це будуть конкурси здебільшого спортивного спрямування, у нас буде професійний ведучий під час турніру, і є група партнерів, які виділяють різні призи, солодощі, і там безпосередньо пов'язані з жонглюванням, змінням відповісти певні питання про знання футзалу, футболу, взагалі формату 3x3. Тобто готується певна програма і безпосередньо між матчами для того, щоб трішечки, скажімо так, розрядити цей спортивний драйв. Родзинкою фестивалю буде відкриття сімейної ліги, ділиться Артем Глас. Головною родзинкою буде те, що ми вже нарешті запускаємо Family League. Family League – це такий досить цікавий напрямок, де будуть приймати участь сім'ї. І головною умовою буде те, що на майданчику повинен буде знаходитися гравець, дитина не старше 11 років. Артем Глас додає, реєстрацію учасників продовжено до 23 серпня. Наразі зареєстровано 30 команд у трьох лігах. Команди-переможці отримують грошову винагороду та призи. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре!